мене кулка влучив в ногу. Прильот був десь в 11, отак був прильот, і не один прильот був, тут багато було. І воно туди лупило, і далі за цим лупило. Вон, бачите? Було три прильоти. Один між школою та садиком, другий був у дах і третій. Що це во дворі зробили?